Нашим нагальним завданням є захист і відновлення системи євроатлантичної безпеки, засади якої були підірвані Російською Федерацією, незаконним анексією Криму і агресією, військовим втручанням Російської Федерації на Донбасі. Я ретельно проінформував Північно-Атлантичну Раду про поточну ситуацію на Донбасі та продовження ескалації напруги через постійні військові провокації, контрольовані Росією бойовиків. Наші партнери висловили незмінну підтримку зусиль України щодо захисту нашої територіальної цілісності, відновлення суверенітету в межах міжнародно визнаних кордонів нашої держави на основі повного виконання Мінських угод. В цьому контексті ми обговорили наші спільні підходи задля посилення обороноздатності України, а також підвищення безпеки наших союзників у світлі продовження агресивних дій Російської Федерації.